Науковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Нове епідемічне зонування на Хмельниччині. Які обмеження розпочали діяти в області від сьогодні і хто їх не дотримався? В'їзд обмежено. До Меджибужа заїжджають паломники на святкування іудейського нового року Рош-Хашана. Місця, які варто відвідати. У Хмельницькому розробили аудіогід для туристів. Які пам'ятки потрапили до туристичного маршруту? Школи, садочки, спортивні клуби, ресторани та хостели у Славуті від сьогодні і на найближчі два тижні зачинені. Місто у червоній зоні, каже міський голова Славути Василь Сидор. Додає, за даними МОЗ України, за два останні тижні показники зараження коронавірусом перевищили понад 220 хворих на 100 тисяч населення. Як місто вводить обмеження та як містяни їх виконують – далі у сюжеті Світлани Поробок. Галина вранці приїхала в Славути з села на продовольчий ринок. Жінка говорить, по карантині обмеження чула та не знала, що вони стосуватимуться приміського автотранспорту. Як будете добиратися додому? Не знаю. Не знаю. А скільки це кілометрів від Славути? 10. Старший диспетчер автостанції Антоніна Лабунець розповідає, сьогодні не продали жодного квитка, бо пасажирів зі Славути не перевозять. Чим назад? Не знаю, місто в нас повністю закрите. Мають право тільки робити висадку на автостанцію і пасажирів практично не брати. Славочанка, мама двох дітей Олеся Броніч розказує, старша дочка студентка давно не приїздила додому з Одеси і ще принаймні два тижні приїхати не зможе, бо виїхати зі Славути потім не буде чим. Та жінка більше хвилюється з приводу закриття дошкільних освітніх закладів. Її меншому сину 3 роки і він тільки почав відвідувати дитячий садок. Весною вже ми проходили такий момент і батьки молоді, які мали можливість, вже вибрали всі відпустки. Особисто я просила дідусю, брав відпустку, 2 неділі ми вихід знайшли, що буде далі, знову поставимо перед питанням. Зачинили сьогодні школи. Навчання продовжується дистанційно, розповідає директорка НВК «Успіх» Інна Зайонц. Славута, звичайно, в авангарді завжди була з інформаційними технологіями. В лютому місяці було створено блок дистанційного навчання. У нашому закладі, до якого підв'язані всі Google-класи, за яким працюють вчителі. Початкова школа працює здебільшого в Zoom і іншими джерелами. Це Google-клас насамперед, це Zoom, це Drops, це Skype, ну і інші. Багато хто працює з блогів, багато хто працює з власних сайтів. Тому проблеми в дистанційному навчанні директорка не вбачає та додає, під час 780. В нашій школі учень, який не мав можливості перебувати вдома, був в селі в бабусі і не мав інтернету. І тому з ним був налагоджений телефонний зв'язок, звичайно, це проблема. Але як тільки карантин був знятий, з цим учнем було проведено індивідуальні заняття. Славутський міський голова Василь Сидор збільшення кількості випадків коронавірусу пов'язує з поверненням містян із відпусток та роботою 4 відділень центральної районної лікарні, де приймають на лікування хворих на COVID-19. З його слів, усі рекомендації щодо обмежень червоній зоні в Славуті виконують. Призупинили навчання в школах, позашкільних закладах, дошкільних закладах. Призупинено перевезення, внутрішнє перевезення транспортним засобом і заборонена робота, призупинена робота кафе, ресторанів. Комунальні підприємства всі максимально працюють по дезінфекціях. Виконуючи обов'язки головного лікаря центральної районної лікарні Світлана Кузьмінчук розповідає, зараз в медзакладі на стаціонарному лікуванні 60 пацієнтів з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19, 17 з підозрою. 5 знаходяться в реанімаційному відділенні, 2 з них на штучній вентиляції легень, тобто в дуже важкому стані. Виконуючи обов'язки головного лікаря каже, засобів захисту вистачає, ліки замовляють щодня, медики працюють в посиленому режимі. Із працівників на ковід захворів 1 лікар. Доплати всі в повному об'ємі, все люди отримують, плюс 300% ті, які безпосередньо працюють з цими пацієнтами. Це не весь персонал. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Волочиській територіальній громаді порушують карантинні обмеження, які мали діяти від сьогодні, 14 вересня, після того, як Волочиський район потрапив до червоної зони нового епідемічного зонування. Про це сьогодні під час брифінгу розповів перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Маємо в Волочиській об'єднаній територіальній громаді, на жаль, продовження навчання в дошкільних закладах і закладах загальноосвітніх.
Безперечно, на це буде реакція. Вже поліція отримала відповідне доручення, і відповідні правоохоронні органи будуть по кожному закладу відпрацьовувати, будуть складатися адмінпротоколи. Те саме буде стосуватися і перевізників. У відділі освіти Волочиської ОТГ коментувати ситуацію кореспондентам Суспільного відмовилися. Кореспонденти намагалися телефоном зв'язатися із головою Волочиської ОТГ Костянтином Черниченком, аби отримати коментар стосовно недотримання карантинних вимог у регіоні. Чиновник не відповідає на телефонні дзвінки. Нагадаю, 10 вересня на засіданні Державної комісії із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Україні визначили нове епідемічне зонування. Про це сказав міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. Відтак у червону карантинну зону на Хмельниччині увійшли місто Славута та Волочиський район. На Хмельниччині за минулу добу зафіксовано 49 нових випадків захворювання на COVID-19. Станом на цю годину не виявлено нових випадків захворювання. Про це Суспільному розповів директор Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 4130 підтверджених випадків COVID-19. Одужала 1931 особа. Фіксовано 85 летальних випадків. До Меджибожа, де поховано засновника хасидизму Баал Шем Това, з'їжджаються паломники на святкування іудейського нового року Рош Хашана, яке цьогоріч припало з 18 по 21 серпня. Почали з'їжджатися сюди за тиждень до самого святкування. Про це Суспільному розповіла секретарка Меджибіської селищної ради Валентина Бацевич. Додає, через карантин в'їзд паломників обмежено. Як святкуватимуть головне свято року іудеї у період пандемії, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це єврейський некрополь Меджибожа. Тут похований засновник хасидизму Ізраїль Баал Шем Това і його учні. Сюди на його могилу протягом року приїздять помолитися іудеї з усього світу. Якраз зараз, під час днів, які передують єврейському новому року, сюди почали навідуватися паломники, розповідає місцева жителька Валентина Кожуховська. У день приїзду знімальної групи Суспільного автобуси з паломниками до селища поки не приїздили. Лічно я ними не рада, цими гостями. Вони ті приїхали, ті уїхали, ті приїхали, ті уїхали. І це отаке. Поліцейський офіцер громади Меджибіської ОТГ Сергій Правурський каже, офіційно ніхто з жителів не скаржився. На даний момент до мене скарги від жителів Меджибожа і оточуючих сіл не поступали. Наскільки мені відомо, до селищної ради також. На сьогоднішній день великої кількості їх тут немає, як були минулі роки, оскільки карантин. Такого, щоб вони щось погане робили, то немає. Секретарка Меджибіської селищної ради Валентина Бацевич, котра виконує обов'язки голови селищної ради, говорить, депутати селищної ради в органі влади просили письмово заборонити в'їзд серпні-вересні. У зв'язку з тим ми звернулися і до районної ради, і до обласної ради, щоб дійсно нам допомогли, написали так само свої звернення, щоб вони не приїжджали до нас хоча б в цей період, коли їхній Новий рік, коли їх приїжджає дуже багато до нас. Також ми звернулися до їхнього керівника Нахмана, так само, щоб він обмежив в'їзд, бо в нас декілька сімей є, тут проживають, вони в нас і зареєстровані. І небагато. І на даний момент їх прям декілька, напевне, чоловік. Валентина Бацевич каже, відповідь отримали тільки від обласної ради. Обласна рада нам дала відповідь, що вони так, що держава, президент дав вказівку, видали постанову, щоб обмежені оті люди, які були зареєстровані, 3000 там написано було в нас, а остальні не будуть в'їжджати. Є в них співпраця з ізраїльською владою. Я думаю, що не буде багато людей. Голова Хмельницької обласної іудейської релігійної громади Олександр Файнгуль так коментує ранній приїзд хасидів до селища. Вот эти все дні – це дні трепету. Ці всі дні – це дні трепету, які наближають нас до Нового року. Ведеться у ці дні підготовці до Рош Хашана відвідувати могили праведників. Чому могили праведників? Вона допомагає людині повернутися до Бога. Стосовно Меджибожа говорить, що тут все спокійно проходить і дотримується повністю всіх карантинних обмежень. Люди, які приїжджають, не ходять в масках. Люди, які приїжджають, ходять в масках. Тут дотримуються вимог, навіть якщо сідають за стіл, відстань між людьми. І навіть коли до нас приїжджав головний раввін Хайлу. Ми, незважаючи на те, що тут банкетний зал, ми настояли на тому, щоб сиділи на відкритому повітрі, щоб якомога менша була небезпека зараження. Ми дотримуємось всіх необхідних вимог.
нас немає людей, які б не проходили тест. Скільки Меджибіж має відвідати паломників, сказати голова громади наразі не може. Приїжджають періодично, ми не можемо відслідкувати. Приїжджають один бусик, два бусика. На сьогоднішній день було порожньо. Це не сплановано. Ті, хто вже прибуває на територію України, я так розумію, що вони всі пройшли тест. І вони можуть приїхати без того, щоб нас попереджувати завчасно. Ті люди, які можуть з Умані приїхати і просочитися сюди, я ніякої інформації про них не маю. Громадянам Ізраїля заборонили вилітати навіть з Ізраїлю. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькому з'явився перший аудіогід містом. Віртуальний гід обласного центру є частинкою проєкту по створенню туристично-логістичного центру. Про це розповіла директорка агенції розвитку Хмельницького, які працювали над створенням гіду, Леся Герасимчук. Проєкт реалізовуватиметься за підтримки Європейського Союзу, додає Леся Герасимчук. Як працює аудіогід та які пам'ятки міста потрапили до туристичного маршруту, дізнавалась знімальна група Суспільного. Подробиці далі у сюжеті. Незалежності. Сучасний Майдан Незалежності у Хмельницькому, як міська площа, сформувався у середині 1950-х років під час спорудження будинку Ради. Перша локація на карті – Хмельницький Майдан Незалежності. Всього віртуальний маршрут включає 16 локацій, над створенням яких працювали місяць, каже розробниця Юлія Рахно. Концепція маршруту в тому, щоб експрес-екскурсію зробити історичним центром міста, тому він називається прогулянка Проскуровим. Загалом вони всі знаходяться на трьох вулицях. Це вулиця Грушевського, вулиця Проскурівського підпілля та, звичайно, наша Проскурівська. Як саме обирали місця, які потраплять до прогулянки Проскуровим, розповідає Юлія. Ми обирали найяскравіші такі точки, в яких відбувалися якісь історичні дії. Протягом вашої прогулянки можна побачити багато культурних пам'яток значення кінця 19-го, початку 20-го століття, які мають непростий відбиток у нашій історії міста. Закінчується він лише в парку імені Чекмана. Там також є кілька локацій, починаючи з набережної, закінчуючи, власне, скульптурою Миколи Мазура «Космосом». Музей-кав'ярня із приватною колекцією слонів також потрапила на туристичну стежку Хмельницького. Це, напевне, наші туристи. Ми, чесно кажучи, навіть про це не знали, не здогадувались. Нам розповіли приємно, тому що на сьогодні в нас в Хмельницькому з'являються цікаві місця. Ми внесли часточку своєї любові, і ось, власне, це і є яскравий приклад того, що потрібно починати із себе і сьогодні використовувати свої приватні колекції. Створили туристичний маршрут Проскуровим на базі безкоштовного застосунку Easy Travel. Аби скористатися гідом, потрібно виключити телефон, пошуку або написати назву маршруту. Користування аудіогідом безкоштовне. Застосунок ваше місце знаходиться, показує розроблений маршрут. Що ще з'явиться? Створення туристично-логістичного центру, розповіла директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Цей проект передбачає створення ТІЦу, тобто туристичного центру, який буде знаходитись біля кінотеатру Шевченко, встановлення по всьому місту таких інформаційних кіосків з тачскріном, де і гості міста, і мешканці міста зможуть отримувати всю необхідну інформацію щодо цікавих локацій міста, щодо цікавих подій. А також передбачає створення сайту. Запустити проект планують до кінця 2020 року, додає Леся Герасимчук. Чорний Андрій Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Побачимось.